Вітаю усіх, хто приєднався до «Файного ранку». В ефірі черговий випуск новин на цю годину. За добу у Тернополі народилося 16 дітей. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 8 немовлят, 4 хлопчиків і 4 дівчинки, повідомила медсестра Марія Савіцька. І в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилось теж 8 діток, з них 6 дівчаток і 2 хлопчики, повідомила акушерка Тетяна Киренька. За словами медиків, усі немовлята здорові. Тридцять продуктових наборів волонтери Тернопільської міської організації Товариства Червоного Хреста планують роздати потребуючим сьогодні. 50 продуктових наборів волонтери Червоного Хреста уже роздали учора малозабезпеченим та одиноким людям на дому. 120 великодніх пакетів отримали в приміщенні організації. Добрий день! Добрий день! Олександр Мусійович! Після смерті сина Лідія та Олександр Мельничуки з Тернополя залишилися одні. Напередодні Великодня до них прийшли працівники міської організації Товариства Червоного Хреста. Принесли продуктові набори з паскою, олією, маслом, крупами, яйцями. Волонтер Тернопільського міського товариства Червоного Хреста Оксана Темнюк розкладає пакет з принесеними продуктами. Де ж ви взяли гроші, щоб усе купити такий нам великий подарунок, тієї пасушка, якою я вже не спечу. Я щиро дякую. Вартість одного подарункового пакету – 200 гривень, каже голова Тернопільської міської організації Товариства Червоного Хреста Тетяна Лех. Цього року ми підготували 200 продуктових наборів, таких великодніх, де входить і пасочка, і масло, і ковбаска, і яйця, і ще деякі крупи, які людям будуть потрібні на свята, щоб покласти в кошик. Частину продуктів для цього кошика нам допомогли зібрати наші спонсори, наші приватні підприємці тернопільські, а частину коштів пожертвував наш німецький Червоний Хрест, який є нашим помічником містечка Марх. Решту... На Великодні свята та у поминальний день курсуватимуть додаткові автобуси до Миколинецького кладовища, кладовищ у селі Підгороднє та біля села Довжанка, повідомила керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Зокрема, 28, 29 та 30 квітня та 5 травня усі автобуси маршрутів номер 11, 27 та 30 їхатимуть до міського кладовища у селі Підгороднє. Автобусами маршруту номер 1 та його всі рейси у напрямку кладовища здійснюватимуться лише 28 та 29 квітня. Тролейбус номер 8 та маршрутки номер 5, 5А, 8, 18, 31 курсуватимуть за робочим графіком до Миколинецького кладовища. Автобуси маршруту номер 32 курсуватимуть до міського кладовища, яке розташоване на львівській трасі біля села Довжанка. В усі інші дні маршрутки їздитимуть за звичним графіком, розповіла Мар'яна Зварич. Дорожньо-транспортна пригода трапилася о 23:58 у селі Вільхівці Бережанського району. Водій мотоцикла 1998 року народження не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та зіткнувся з деревом. Внаслідок удару отримав травми на сумісні з життям, повідомив оперативний черговий управління з питань захисту населення облдержадміністрації Василь Трач. І на завершення випуску погода. Сьогодні по області Тернополю хмарно, з проясненнями, без опадів. Вітер південно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 16 до 18 з позначкою «плюс», повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. Це всі новини випуску. Побачимось уже о 8:30.